Я вітаю глядачів парламентського. В ефірі програма «Політика.UA». Гість нашого ефіру Петро Олещук, політичний експерт. Я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Проаналізуємо головні політичні акценти цього періоду. От, зрештою, остання заява секретаря РНБО Олександра Турчинова, ну, напевно, якраз і спонукає до певного обстеження дискусії і розуміння того, що це було заявлено. Він заявив, що наразі є необхідність перейти на інший формат проведення АТО або загалом інші підходи захисту від гібридної війни. І що це означає, і як її можна трактувати або загалом розуміти таку заяву, і що за формати можуть бути? Ну, ви знаєте, коли мова йде про конкретні бойові дії, про конкретну війну, говорити про формати насправді досить важко. Тому що формат може бути або активні бойові дії, або їх відсутність. Реакція на події, ситуацію. Ну так. Тому, чесно кажучи, я собі важко це уявляю. І я думаю, що це треба розглядати в контексті певних заяв, пов'язаних із політичним позиціонуванням українських політиків. Це, я думаю, знову ж таки, заяви одного порядку із дискусіями стосовно впровадження візового режиму з Росією, а також ряд інших заходів, які останнім часом стали досить популярні серед українських політиків, тому що вони намагаються будувати свій політичний імідж на основі відсторонення від Росії. І відповідно, у них таке, знаєте, своєрідне соціалістичне змагання, хто більше відсторониться від Росії і на основі цього більшою мірою зможе претендувати на імідж головного патріота. Ну, політичне позиціонування я цілком погоджуюся, але зрештою заява виходить не просто від політика, заява виходить від секретаря Ради національної безпеки і оборони України. І, напевно, це питання досить серйозне, якщо порушується воно на такому рівні. І дійсно, якщо аналізувати цю заяву, чи необхідно сьогодні обговорити в колі експертів питання, що стосується ситуації, яка, напевно, вже дійсно вийшла далеко за рамки антитерористичної операції, і потрібно якось переглядати підходи, ну, зокрема, бойове застосування Збройних сил України, адже це питання все-таки може постати на порядку денного. Так, ну, дійсно, про це говорили, і я особисто говорив не так давно. Власне, саме кваліфікування того, що у нас відбувається як антитерористична операція, започаткував сам пан Турчинов, тоді, коли ще він був виконуючий обов'язки президентом. Відповідно, очевидно, що тоді у нього це все питання якихось особливих не викликало, а зараз чомусь почало викликати питання. Я взагалі-то дуже так скептично ставлюся до усіх відповідних дуже масштабних заяв, тому що, як на мене, в першу чергу треба думати про те, що ти можеш конкретно зробити вже зараз і тут, а не про те, яким чином ти щось будеш робити, не займатися такою собі своєрідною маніловщиною та прожектерством. До чого це все призводить, я можу, знову ж таки, показати на одному, як на мене, найбільш виразному прикладі. Це судовий процес стосовно нашого улюбленого президента, улюбленого в лапках Віктора Януковича, який зараз розгортається. І там, власне, це стосується безпосередньо нинішніх заяв Турчинова, загалом початку антитерористичної операції. Ми знаємо, що пана Януковича, скажімо так, обвинувачують у тому, що він у державній зраді, посилаючись на те, і ви пам'ятаєте, це звернення, відповідне звернення, підписане Януковичем на адресу Путіна. Але в чому проблема цього звернення? У тому, що воно було підписано ще в березні, точніше, уже в березні, коли він уже на той момент не був президентом згідно до постанови Верховної Ради. І відповідно, якщо ми його відповідним чином визнаємо, то таким чином ми де-факто визнаємо його в якості діючого президента на березень. Значить, таким чином ми підтверджуємо де-факто, знову ж таки, російську пропаганду про державний переворот і тому подібне. І таким чином ми закладаємо міну сповільненої дії під більшість українських політичних аргументів. Тобто в юридичній площині це може, ну, скажімо, розпочати певний такий неузгодженості. Безперечно. Це одразу розпочинає цілу низку юридичних нюансів, які в подальшому можуть бути використані проти України і проти української влади. Зокрема, адвокати Януковича цілком прогнозовано, навіть якщо це все завершиться, поки що кінця краю цьому процесу ми не бачимо. Вони, безперечно, будуть подавати позови в Європейський суд з прав людини. Він цілком може прийняти до уваги їх аргументи, тим більше, що ми пам'ятаємо, можуть бути деякі факти тлумачитися як тиск на суд. Ці всі заяви, наприклад, генерального прокурора про те, що треба завершити цей процес і цей суд до певної дати.
Значить, відповідним чином, якщо буде рішення Європейського суду з прав людини, значить, це надасть певні додаткові аргументи для Росії у їх, знову ж таки, юридичних питаннях і так далі. Да? До чого я це все кажу? До того, що ми самі, внаслідок того, що дуже гонимося за піаром, зрозуміло, чи цей процес, це якби відповідь на всі ті закиди, які були до правоохоронних структур, чому немає процесу проти Януковича і так далі. Да? Але з усіх питань вони взяли чомусь саме у цю державну зраду найбільш таку, знаєте, найбільш неоднозначне питання, пов'язане з діяльністю Януковича. Але заради тобто, піару... не питання розрив на Майдані? Не питання Майдану, не питання будь-які, наприклад, економічні питання. А саме це питання найбільш неоднозначне з юридичної точки зору. Зараз вони його розгортають і можуть довести до юридичного краху. І все в гонитві за піаром. Я, чесно кажучи, ці заяви так само розглядаю як елемент гонитви за піаром. Гонитви за тим, аби показати себе в найкращому боці, зробити заяви, які би задовільнили електорат, не більше. Але в гонитві за піаром, от правоохоронні структури, вони по суті закладають міну уповільненої дії під українську державність. Але якщо в контексті форматів, до яких можуть перейти, то це АТО або війна, правильно? Інших форматів не існує, застосування? Можна вигадати, тому що АТО це також штучний формат. Об'єктивно, ніякого АТО не може бути, тому що антитерористична праця – принаймні, слідуючи щось... заяві Олександра Турчинова, він каже так, що та ситуація, яка зараз відбувається на Сході, вона і за масштабами, і за термінами вже давно переросла за межі АТО, і потрібно з цим щось робити. Насправді, як ви вважаєте, можуть розгортатися події? Тобто, от є заява, її можна обговорювати, але не помічати її не можна, і загалом, чи потрібно дати хід цій заяві, адже він навіть стверджує, що якщо саме за таким сценарієм узгодити позиції і навіть внести зміни до законодавства, то практично це навіть не суперечитиме і Мінським угодам. Ну, є певні сумніви, ви розумієте, тому що кожна з сторін трактує Мінські угоди по-своєму. Але в будь-якому випадку, як би ми не називали, який би ми формат не називали, Мінські угоди передбачають в першу чергу припинення бойових дій та відведення військ. Це ключова основа і, власне, перший безпекова пункт Мінських частина... домовленостей. Безпекова частина, так? Да? І я не знаю, який формат може бути, який би передбачав з одного боку, наприклад, посилення позиції України, але з іншого боку передбачав би відведення військ та розброєння. Тобто, якщо розброєння. Ми назвемо війну війною, а не АТО, якщо є на сьогодні, це буде суперечити Мінським угодам? Я думаю, да. Я думаю, да. Але питання в тому, що значить назвати війну війною? Впровадити військовий стан? Чи справді ця заява означає готовність впровадження військового стану? Якщо впровадження військового стану, то чому саме зараз? А не тоді, коли велися найбільш запеклі бої? Наприклад, в дні Дебальцева, чи, наприклад, інших не менш кривавих боїв. Тут просто важко це пояснити, важко це обґрунтувати. Я, ви розумієте, я не люблю обговорювати такі заяви, тому що вони, як правило, містять мало конкретики. Багато емоцій, багато гасел, багато того, що може сподобатись, багато резонансу, мало конкретики. Ви розумієте, мені важко обговорювати, тому що я не знаю, які конкретно правові механізми шановний секретар РНБО має на увазі. Має на увазі чіткі механізми. Це уточнений законопроект про відновлення державного суверенітету України на тимчасово окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Він вважає, що цей документ уточнений, уже може бути поданий до президента, після чого оперативно внесений до Верховної Ради. Тобто практично йде посилання на конкретний документ і конкретні зміни до українського законодавства. Наскільки я розумію, це той законопроект, який сам президент обіцяв розробити. Я, до речі, вчора читав звернення одного народного депутата, який дуже збентежений тим, що президент буквально кілька місяців тому обіцяв внести цей законопроект, але чомусь не вніс до цього часу. І це була відповідь, ви пам'ятаєте, було достатньо бурхливе обговорення в Верховній Раді. Я на відповідних громадських слуханнях був присутній, закон про так званий закон про тимчасово окуповані території. І тоді президент сказав, що нам не потрібен закон про окуповані території, але нам потрібен закон про відновлення державного суверенітету на цих територіях. І наскільки я розумію, це якраз те, про що зараз говорить секретар РНБО. Але що там може міститися, теж сказати важко. Тому що якщо він буде виходити від тих правових норм, які закладені були в законопроекті про тимчасово окуповані території, то я тоді знову ж таки про це говорив на слуханнях, це буде означати де-факто вихід України з Мінського процесу. Тобто отак багато закладено
тих підводних рифів, які ми можемо наштовхнутися, правильно? Розумієте, ідеологія мінських домовленостей яка? Відведення військ, роззброєння, проведення виборів, реінтеграція цих територій до складу України. Угу. Як ми бачимо, ті події, які відбуваються цього року, вони показують, що за великим рахунком ми віддаляємося від цієї мети. Після того, як була впроваджена з одного боку блокада, з іншого боку так звана націоналізація українських підприємств, ми вже на 10 кроків відійшли від реалізації мінських домовленостей. Тобто, де-факто, вони не існують, вони не працюють, вони не можуть бути виконані. Але очевидно, що до цього часу, знаєте, як в якусь гру вони в карти... Вони практично й де юре існують також в такому віртуальному розумінні, оскільки... Ну так. Так. Багато хто стверджує, що вони не несуть юридичної сили. Ну, це спірне питання. Все ж таки є резолюція Радбез ООН щодо їх виконання, тому ми не можемо казати, що... Якраз це... вона і робить, да, і ну, формалізує їхні це, права. Це єдиний документ, який перетворює Мінські домовленості на щось значиме з юридичної точки зору. Але резолюція, вона ж не конкретизує положення цих Мінських домовленостей. Резолюція, вона декларативний характер. Вона лише вказує, да? Тобто це бланкетна норма, яка вказує на Мінські домовленості. А самі Мінські домовленості, вони настільки розмиті та двозначні, що виконання їх на практиці було неможливо, першопочатково всі це розуміли. Чи є раціональне зерно, якщо аналізувати заяву Олександра Турчинова, то там є досить таке раціональне зерно, ну принаймні на мій погляд, це створення оперативного штабу з широкими повноваженнями. Він передбачає комплекс, цей штаб має комплексно управляти і збройними силами, і силовими структурами, і військово-адміністраціями на цій території, тобто практично і влада... Ставка Верховного Главнокомандуючого. І розширює повноваження президента реагувати на ту ситуацію, яка там складається. Чи на сьогодні не потрібно, от як ви вважаєте, чи потрібно нам сьогодні якимось чином локалізувати ті дії і разом з тим дати більше сил і можливостей впливати на ту ситуацію і, зокрема, координувати дії уже саме на тій території, виходячи з цієї ситуації, якщо це потрібно в разі загострення або інших якихось моментів? Я не думаю, що у нас відсутні відповідні механізми. Я думаю, що вони є. І тобто можна з центру, не обов'язково створювати такий штаб в зоні АТО? Ну, я знову ж таки не бачу якоїсь великої потреби. Тут питання в тому, які конкретно задачі повинні це все виконувати, які задачі ми ставимо. І я просто, знову ж таки, цих задач поки що не знаю, і, мабуть, їх ніхто не знає, мабуть, ніхто їх знати не може. Тобто одна річ, коли, наприклад, триває нинішній формат ні війни, ні миру, щось таке незрозуміле, і що може тривати досить довго. Інший варіант – це якась нова фаза загострення. Ще інший варіант – все ж таки знаходження шляхів якогось дієвого перемир'я. Тобто різні варіанти можуть бути, тому що зараз ситуація в нас ще не визначена. Вона так може далі зберігатися в невизначеності. Може. І, напевно, потрібно якимось чином уже цю визначеність шукати. Якщо на правовому рівні... Я особисто не маю відповідних сумнівів, що справді цю ситуацію треба визначати і шукати визначеність. Але я не розумію, яким чином створення якихось чергових бюрократичних монстрів може у цьому допомогти. Адже бюрократичні монстри, вони можуть лише вирішувати ті завдання, які буде ставити перед ними вище політичне керівництво, не більше. А ці задачі, їх повинне вирішити саме, як на мене, вище державне керівництво. Яка реакція загалом може бути сьогодні? Адже справу ми маємо з тим, що, з чим, напевно, ще не зустрічалися взагалі воюючі країни. І от тих конфліктних ситуаціях, які є в світі, от гібридна війна, досить жорстка гібридна війна, якраз вона зараз відпрацьовується на території України. І дійсно мають бути гібридні відповідь на таку війну. Так, я з цим абсолютно погоджуюсь. Але гібридна відповідь передбачає те, що ми не повинні грати за правилами, які нам нав'язують. А й зараз ми так робимо? На жаль, ми всі ці роки лише реагуємо, але не створюємо якусь свою власну стратегію, яка би могла дати відповідь. Тобто ми на ті залежимо питання від того, що нам скажуть, абсолютно, або як на це подивляться, або тобто Росія, що Росія, нам... да, Росія щось робить, ми реагуємо. Хтось щось робить, ми реагуємо. Все. До цього зводиться наша політика, що, безперечно, неправильно, тому що якщо ти лише реагуєш, ти завжди будеш програвати. Але з іншого боку, ми будемо тоді виходити за межі Мінського процесу, і нам знову ж таки будуть казати, а не як же ми можемо вас підтримувати? Чи може на сьогодні Україна нав'язати свій порядок денний саме може в цьому конфлікті? І що це за порядок денний може бути? Може порядок денний. Я вам скажу одне.
Ця думка може бути дуже непопулярна, але я все одно її досить давно повторюю, і вона знаходить певний відгук. Яким чином в світі, в історії хтось міг зупиняти Росію? Лише один єдиний спосіб – розпалення певних суперечностей в самій Росії. От я вам гарантую, що російські війська з Донбасу підуть тоді, і лише тоді, якщо будуть якісь серйозні небезпеки набагато ближче до Москви. Коли гарячі точки і зони нестабільності будуть створені в самій Росії. Безперечно. Якщо будуть зони нестабільності в самій Росії, їм елементарно буде не до Донбасу. Ну от побачили ми 12 червня в День Росії певні зони нестабільності. Я би так не сказав. Що це було насправді? Ви розумієте? Це все-таки знову ж таки був піар один із таких. Чи це було реально початок незворотніх процесів? А що це було? Російському керівництву вигідно насправді, аби відповідні протести точково відбувалися періодично. Угу. Тому що таким чином фактично російське керівництво дозволяє підкріплювати власну пропаганду і ключову пропагандистську ідею, що десь у США існує якийсь світовий уряд, який фінансує російську опозицію, думає лише про те, як реалізувати в Росії український сценарій, повалити законну владу там, і розпалити в Росії якийсь хаос і тому подібне. Такі лякалки вони створюють. Лякалки, так. Угу. І з одного боку, ці акції вони не несуть жодної загрози, ми бачимо, вони абсолютно контрольовані, і влада їх розганяє дуже швидко, але з іншого боку, належна кількість що кадрів... Що не на рівні координації з владою вони відбуваються? Опозиція з владою сьогодні... Не обов'язково. От, знову ж таки, згадаємо історичний досвід. Да? Російська влада 100 років тому, охранка, так звані провокатори, поп-гапон і тому подібне. Да? Більшість із провокаторів взагалі не знало, що вони провокатори, але їх використовували в темну, як то кажуть. І от вони собі вели народ в потрібному напрямку, ну а далі вже як сьогодні це все траплялося. Сьогодні так використовують Навального? Не виключено. Чому ні? Чому ми можемо це все виключати? Але, ви знаєте, я особливо не хочу втручатися в російські справи, тому що ми повинні розуміти одну просту річ. Російська ситуація, вона принципово відрізняється від української, і тому наші спроби аналізу Росії, вони будуть нариватися на те, що ми будемо використовувати наш український досвід з метою аналізу процесів, які виходять за межі українського досвіду. Тобто в Росії Майдану за класичним не буде. Ви знаєте, там єдине, що буде, це або буде русський бунт безсмислений і безпощадний, або палацовий переворот в найкращих традиціях, коли, наприклад, наступного дня скажуть всім, от дивіться, це новий цар, любіть його і шануйте. Тобто це те, що відбувалося, ті протести, антикорупційні протести в Росії, які прокотилися, вони були звідома якимось чином уже прогнозовані? Я більш ніж переконаний. Саме вони прийшлися на 12 червня, який якраз пов'язують? Ви знаєте, є один елементарний приклад, який це все підтверджує. Всі знали, коли ці протести відбудуться. Тобто їх анонсували, здається, за півроку чи навіть більше. Всі до цього готувалися. І якби російське керівництво справді відчувало для себе якусь загрозу, воно б елементарно арештувало би всіх потенційних керівників цього протесту. У них, до речі, є відповідний досвід переслідування Навального. Вони вже довели справу до суду, вони могли посадити Навального, але чомусь цього не зробили. Заграють? Ну, чому заграють? Ну, от мене все-таки ці ситуації цікавить настрої. Наскільки оці настрої від псевдо таких організованих мітингів можуть перерости в реальну ситуацію, яка може стати загрозливою для Росії? І тут знову ж таки, я згадаю історичний досвід. 100 років тому, початок Першої світової війни, в Росії просто колосальний сплеск ура патріотизму. Всі просто дуже люблять царя, дуже радісно йдуть на фронт, готові воювати з німцями, з австрійцями, захопити всіх, перемогти. За родину, за Сталіна. Да. Буквально 3 роки минає, все, настрої міняються кардинально. Всі не хочуть воювати, всі хочуть революцію, всі хочуть зміни. От буквально за короткий термін настільки різко міняється ситуація в Росії. І ви розумієте, що прогнозувати настрої росіян дуже важко. Вони дуже мінливі, насправді. Є певні константи, є певні, знову ж таки, стабільні настрої, а є певні настрої, які досить швидко змінюються. І тому від колосальної, просто незбагненної любові до влади вони можуть перейти буквально вмить до ненависті. Що може стати такою точкою відліку або таким... Як показує досвід, росіяни пробачають своїм вождям все, що завгодно, окрім поразок. Тобто, допоки у них складається безвіз враження... Безвіз України – це певна поразка російської влади? Ну, не настільки глобальна, хоча це такий достатньо неприємний укол. Але поки що це не поразка.
Але насправді, якщо така кількість відповідних негативних моментів буде накопичуватися, це може сприйматися як поразка. Досить коротко завершуємо, практично 30 секунд. Запровадження віз з Росії – це ще одна заява, яка також прозвучала і від секретаря РНБО. Зараз вона активно пропагується Народним фронтом. Наскільки логічно зараз нам запроваджувати і чи може така ініціатива пройти через парламент? Ми можемо впровадити візовий режим з Росією, можемо його не впроваджувати, але допоки у нас немає де-факто нормального повноцінного кордону на Сході, ці всі заяви вони будуть носити виключно декларативний характер. Я би у представників Народного фронту, безперечно шанованої мною політичної сили, попросив би відзвітувати краще про будівництво Східного валу. От, ви знаєте, мене більше Східний стіни вал Яценюка цікавить. Ви маєте на увазі? Да, стіни Яценюка, Східного валу, як його не назви, я розумію, я думаю, всі розуміють, про що йде мова, от вони хай краще про це прозвітують. Мені, чесно кажучи, це було б набагато більш цікаво. Ви не бачите зараз перспективи і проходження цього через парламент, щоб можна я було думаю, ухвалити, наскільки сьогодні депутати готові проголосувати? Я чув, що це рішення, воно може носити виключно декларативний характер. Якщо це буде пуста декларація, я думаю, що воно пройде на ура. А заява Клімкіна, міністра закордонних справ, стосовно перегляду або інших підходів до того, щоб росіяни відвідували територію України, тобто попереджувати за тиждень до того, як вони матимуть намір перетнути кордон з Україною. Чи підтримую я це? Чи в чому питання? Питання в тому, як ви дивитесь на таку пропозицію, наскільки вона може спрацювати і бути альтернативною до запровадження візового режиму з Росією? Ну, можна розвивати різні варіанти. Я думаю, що краще нехай про це питання подискутують безпосередньо організатори прикордонного руху, яким чином це все краще організувати. Можливо, це і більш доречний варіант. Можливо. Ми повинні розуміти, що нам не треба все зводити виключно до якихось юридичних процедур. Тому що існує безпосередньо правовий механізм, а існує об'єктивна реальність. І об'єктивна реальність полягає у тому, що російські війська на Донбасі, вони все одно не проходять туди, по контрольно-пропускним пунктам України і не показують паспорти при своєму заході. Вони просто туди переміщуються, коли вважають за потрібне. І навіть якщо ми впровадимо візовий режим, ця ситуація на Донбасі від цього не зміниться. Ми повинні це розуміти. Тому, в принципі, може бути впроваджений і візовий режим. Чесно кажучи, я з цього питання особливо лити сльози не буду. Да? І, чесно кажучи, знову ж таки, не бачу великих проблем в цьому аспекті. Але ми повинні діяти, коли ми говоримо про державу, не керуючись емоціями, не керуючись якимись, знову ж таки, політичними аспектами, політичними інтересами конкретних політичних партій, а державними інтересами. І поки що конкретної відповіді, як нам цей візовий режим допоможе і що конкретно він зробить, я не почув. Ну, бачите, логічний підсумок всієї нашої розмови. Дійсно, є юридична площина, є об'єктивна реальність, і тут має бути державний підхід і концепція загального виходу з цієї ситуації, в якій ми опинились. Петро Олещук, політичний експерт, був гостем нашого ефіру. Дякую вам і дякую всім глядачам, які нас дивляться і нам довіряють. Зустрінемось.